ми не могли виїхати з Ірпеня з 11 діб. І всі ті, скажімо, речі, де руйнувався місто. Ми знаходилися в квартирі, ми не могли спуститися навіть у підвальне приміщення, тому що дружина була лежачою. І я був нею разом. Єдине, що ми змогли, декілька разів передвинутися у ванну кімнату. Поки ці 10 діб були там, то в нас міною розворотило 4 квартири, потім ракета попала в дім. І тому, але ми не могли, тому що дружина хворіла. І потім вже на 11-й день. Аневризма була. Нельзя було двигатися, врачі сказали, може розірватися пухова. Вона розірвалась тут уже на операційному столі. Ми їхали 3 доби. За першу добу ми проїхали 100 кілометрів. Зупинились в якомусь селі. Спасибі. Втрачала свідомість. І ми їхали оце так. За добу 100 кілометрів. Я тут зрозумів, що треба їхати якимись конівцями. І ми поїхали ближче до кордону із Молдавією. Там трошки менше було. За 2 доби добралися сюди. Приїхали до наших, скажімо, знайомих. Вони нас тут приютили. Ми живемо тут безкоштовно. Дякуємо всім. Дякуємо громаді, яка нас тут прийняла. Дякуємо всім. Дякуємо вам за цю допомогу.